прошлого, потом опять мы до вечера влюблены, алкоголь не помечен. Вихідний. Близько 10-ї ранку. Самісінький центр міста. Синя автівка на євро-номерах, пролітаючи на швидкості на червоний, буквально зносить дівчину просто на пішохідному переході. А потім ще й протягує її кілька метрів на капоті. Від сильного удару у дівчини відкритий складний перелом стегна, закрита черепно-мозкова травма та купа ссадин. Її одразу забрала швидка, а водія, який виявився іноземним студентом першого курсу медичного університету, якого затримали очевидці події, та не дали поки кинути місце ДТП, передали поліцейським. Швидко всі зреагували, забрали ключі в нього, стали його витягати з машини, дівчинка в свідомості. Стегно він їй порвав разом з м'язами, голова пробита до середини кістки, безліч ссадин. Відразу став домовлятися з поліцейськими, забрали у нього телефон. Представник потерпілої дівчини Євген Мельниченко наразі знаходиться у Києві, аби, каже, провести консультації у Генеральній прокуратурі та Державному бюро розслідувань. Бо за його власною неперевіреною інформацією, винуватець аварії вже наступного дня покинув Україну, вилетівши з Харкова до Стамбулу. Адвокат обурений, цього б не сталося, аби водієві «Фольксвагена» вручили підозру та направили до суду клопотання щодо запобіжного заходу. А так як, за словами Євгена Мельниченко, є очевидний доказ у вигляді відео події з реєстратора, водієві «Фольксвагена» можна було вручити підозру протягом доби. Точно так же направить ходатайство в суд о мере пресечения. Не обязательно арест, там, домашний арест с браслетом, запрет выезд там, за границу и так далее. Ну, то есть все понимали, что это иностранец, тем более он кричал, там, что я там порешаю что-то, свидетели говорят на месте. Ну, то есть риски были налицо, что он может уехать. Почему полиция не отреагировала? Объясняют, возможно, тем, что типа вроде ж живы все, ну то есть им надо обязательно, чтобы кто-то умер, чтобы они что-то делали. У поліції інформацію не підтверджують, кажуть, вона наразі перевіряється. Усе, що відомо на цей час із офіційних джерел, це те, що відомості про подію внесли до ЄРДР за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які ними керують». Аліна Тюхай, агентство телевидения новости.